вас в ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Слідкувати за громадським транспортом Екерману віднедавна можна за допомогою спеціальної програми. Ремонтні роботи в навчальних закладах Білгород-Дністровського тривають. Цього разу наші кореспонденти завітали до 11-ї школи. Проблемні питання багатоповерхівок намагаються вирішити комунальники. Вирощував коноплю для папуги. Представники головного територіального управління юстиції в Одеській області завітали до пологового будинку в Ізмаїлі. Рибалки Екерману продовжують облагороджувати перший причал. Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Слідкувати за громадським транспортом Екерману віднедавна можна за допомогою спеціальної програми. Чи знають про це пасажири та чи задоволені городяни якістю перевезень, дізнавались наші кореспонденти. Віднедавна за громадським транспортом Білого міста на Дністрі можна стежити за допомогою програми, яку необхідно встановити на смартфон. Отож, за ідеєю, знаходячись вдома, пасажир може побачити, на якій зупинці знаходиться необхідний йому автобус. Ось цей хлопець каже, що вже користувався нею та поки що не задоволений. Він не співає за моїм телефоном. Не співає, так? Лагає креп. Свою думку з приводу нововведення висловив і водій автобусу. Він не впевнений, що ця програма суттєво допоможе його пасажирам. Я свою роботу делаю, я з конечно до конечно приїжджаю вовремя, вовремя відправляюсь, і мені як-то навігація, пускай слідять, що хочуть. Тобто я, допустим, поїхав по маршруту і по маршруту приїхав. Куди можна з'їжджати з робочого місця, якщо безсмислено. То есть. Как ви думаєте, вот людям легче буде? Я вам скажу, навігація, що вона? Що вона є, що її нету, то як-то без різниці. Багато хто з пересічних акерманців поки ще не знає, що є така програма. Однак зазначають, що обов'язково встановлять її на смартфон, аби було більш комфортніше пересуватися містом на громадському транспорті. Для молодежи може бути, а от для пожилих людей ні, тому що не кожен може там мати сенсорний телефон в наше время. Как бы, некоторые все-таки имеют. Ну, некоторые имеют. А так, мне кажется, для большинства молодежь, да, будет лучше. Вы себя вот закачаете в свой телефон эту программу и будете отслеживать, да? Как бы да, я могу. Так будет легче. Да, так будет, да. Так будет, конечно, проще. А вот для пожилых людей, я думаю, это никак вообще не решает их вопрос. Володимир має власне авто і громадським транспортом не користується. Однак каже, що така програма додасть комфорту городянам. Вважає, що проблему загалом допоможе вирішити збільшення кількості автобусів на маршрутах. Мне кажется, что теоретически, да, если будет приложение, то ты будешь знать, во сколько выходить, а не стоять ждать по полчаса, по часу. Угу. Ну, все. А вот автобусов в городе нужно больше или нет? По слухам, мало очень сильно. Олена Малайван, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. Дітлахи Кіліщини, які потребують особливої уваги з боку влади, будуть оздоровлюватися на морі. 8 серпня голова тамтешньої РДА вручила путівки дітям з числа сиріт, позбавлених батьківського піклування, учасників АТО, з багатодітних та малозабезпечених родин, з інвалідністю, переможцям обласних та всеукраїнських конкурсів. Малеча буде оздоровлятися на базі відпочинку «Глобус». На ці потреби з районного бюджету було виділено 304 тисячі 500 гривень. Про це повідомляється на офіційному сайті райдержадміністрації. Відремонтовані санвузли для дітей з особливими потребами, нові стільці у їдальні та не тільки. ЗОШ номер 11, що у Білгород-Дністровському, теж готується до навчального року. Розлоги ще далі. Загальноосвітня школа номер 11, як і всі учбові заклади Білгород-Дністровського, готуються до навчального року. Технічний персонал ретельно миє вікна, які, до речі, підрядники почали замінювати ще у минулому році в рамках програми енергозбереження за кошти держави. Як бачимо, що роботи в цьому напрямку ще не завершені, і це неабияк додає труднощів для учбового процесу, каже директор.
Коли ми готувалися до участі у цьому проєкті, у нас були дуже великі сподівання на те, що вже нового навчального року, тобто з 1 вересня 2018 року, і учні, і вчителі прийдуть у оновлену, зовнішньо дуже привабливу школу. Ми дуже любимо свою школу, але ми всі хочемо, щоб вона стала ще краще, ніж вона була. Але наше сподівання виправдовувалось в це літо неповною мірою. Вже майже більше ніж 2 тижні не з'являються робітники підрядчика. Один робітник, який працює, і, до речі, якщо бачили сьогодні, от вже скільки часу, а його ще на робочому місці нема. Нагадаємо, за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку мали бути реалізовані інфраструктурні проекти міста, серед яких і капітальний ремонт з впровадженням енергоефективних заходів ЗОШ номер 11 загальною вартістю понад 22 мільйони гривень. Сюди входить капремонт покрівлі з утепленням, утеплення всього фасаду, заміна всіх вікон і дверей на енергозберігаючі, будівництво 2 пандусів, санвузлів для учнів з обмеженими можливостями, дизайн фоє і коридорів, ремонт майданчика біля центрального входу. Роботи тривають, але повільно, каже адміністрація закладу. Те, що залежить від працівників школи, ми виконали майже все. І наші працівники, не дивлячись на те, що у них відпустка, вони виходять на робоче місце і потихесеньку ми робимо те, що ми повинні робити – готувати школу до нового навчального року, до прийому дітей. Але вчителі і технічні працівники не можуть виконувати будівельні роботи. Йдемо далі. Бачимо відремонтовані санвузли для учнів з особливими потребами, але пандуси ще не облаштували. Закупили нові стільці у їдальню та провели в приміщенні косметичний ремонт. А ось дах протікає. Сліди від дощу по стінах ніяк не сховаєш, каже директор. Чекають і на обладнання для нового комп'ютерного класу. Ми вже отримали проєкт, який має назву «6 цеглінок для першокласника за новою українською школою». Ми виконали ремонтні роботи по класах, по коридорах, і цей світлий спортивний зал – це теж те місце, де ми прикладали неабиякі зусилля. Відлакована підлога, зроблені нові лавочці, обладнання саме для спортивного залу. До початку навчального року залишилось не так багато часу – 2,5 тижні. Ми сподіваємось на те, що працівники – наші підрядники, вони теж батьки, і вони теж знають, що їх діти повинні прийти в відремонтовану школу. І всі ці роботи, вони найближчим часом будуть не то, що швидко зроблені, а дуже швидко. Ще не привезли парти для першачків за програмою нової української школи. Коли це буде, директор теж не знає. За це відповідають в управлінні освіти. Вчителі, не дивлячись на відпустку, облаштовують класи та чекають на учнів. У 2018-му їх буде близько 900, з них 70 з особливими освітніми потребами. Я сподіваюся на те, що інклюзивні класи будуть відкриті там, де в них є потреба, у всіх школах міста. Тому що діти не повинні долати велику відстань від дому до школи, вставати раніше, мати ось ці транспортні проблеми, а ці діти, які легко збуджуються, але дуже швидко втомлюються. І коли вони до школи добираються певний час, вони вже приходять до школи не готові до навчання. В 11-й школі навчається більшість дітей з особливими потребами в порівнянні з іншими. І керівництво закладу сподівається, що посадовці міста зроблять все можливе, аби учні отримували знання в гідних умовах. Та ремонтні роботи будуть завершені вчасно, аби не заважати навчальному процесу. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. 10-й області з робочим візитом перебуває міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Напередодні він зустрівся із губернатором Максимом Степановим. Під час спілкування вони обговорили розвиток спортивної інфраструктури регіону. Голова ОДА підкреслив, далі цитую,
Це один із пріоритетів нашої діяльності. Зокрема, у регіоні реалізуються програми зі створення мініфутбольних та багатофункціональних спортивних майданчиків, аби навіть у невеликих населених пунктах діти мали змогу займатися спортом. Крім того, найближчим часом планується реконструкція низки важливих спортивних об'єктів регіону, наголосив Максим Степанов. В свою чергу, міністр молоді та спорту зауважив, що ініціатива від обласної та місцевих органів влади, а також використання механізму співфінансування, здатні пришвидшити розвиток спортивної інфраструктури по всій країні. Восьмого серпня столицю Придонав'я з робочим візитом відвідав начальник головного територіального управління юстиції в Одеській області Руслан Сауляк. Протягом дня він побував в Ізмаїльському перинатальному центрі, провів прийом громадян та поспілкувався з юними мешканцями міста. Галина Величко продовжить тему. 8 серпня столиці Придонав'я з робочим візитом відвідав Руслан Сауляк. Спочатку начальник головного територіального управління юстиції в Одеській області завітав до Ізмаїльського перинатального центру. Він привітав молодих мам, вручив 10 свідоцтв про народження і невеликі подарунки. Це пілотний проєкт, який був вже 2 роки, який длиться. Который был создан для того, чтобы для удобства мам, да, то есть теперь они не ходят после того, как они родили, они не ходят никуда, они не получают, не ходят по ЗАГСам, не сдают справки. Наш сотрудник приезжает, берет заявление, берет ксероксы паспортов и в этот же день, либо на следующий, уже привозит свидетельство о рождении. Нагадаємо, проект Міністерства юстиції з видачі свідоцтв про народження безпосередньо в пологових будинках був запущений у вересні 2015 року. В нашому перинатальному центрі нас это уже давно производится, выдается свидетельство о рождении, чтобы наши женщины или папы не ходили лишний раз в ЗАГС. Приходит работник ЗАГСа, выдает официальное свидетельство о рождении, они расписываются. Иногда за день до выписки, иногда в тот же день до выписки. То есть это удобно и для нас, работников перинатального центра, и удобно для семьи. Працівники Ізмаїльського РАХСу кілька разів на тиждень приходять в перинатальний центр і видають перші документи малюків. Молоді мами відзначають, що це досить зручно. З нашої сторони хочеться сказати огромне спасибо за те, що є така услуга. Знаходясь в родильному домі, не відходя, як говориться, від каси, рядом з дитином, можна отримати от свідоцтво про народження. Дуже удобно, тому що, как показывает 2 дня материнства, ребенка оставить очень тяжело, пойти в ЗАГС, получить свидетельство. Поэтому спасибо огромное за эту услугу. Это очень-очень приятно, очень удобно и очень хорошо, что появилось вот в нашем городе такое вот замечательное мероприятие. Про зустріч Руслана Сауляка з дітьми столиці Придонав'я на інтерактивному занятті на тему «Стоп-булінг» ми розкажемо у наших наступних випусках. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ. Дністровські рятувальники з метою запобігання пожеж на базах відпочинку провели профілактичні навчання. Під час заходу відбулася тренувальна евакуація відпочиваючих з будівель санаторію. В ході бесіди до присутніх було доведено причини виникнення надзвичайної події – першочергові дії, після чого як дорослі, так і малечі тушили вогнегасниками умовне полум'я. Про це повідомляється прес-службі Білороднестровського міськрайонного відділу ДСНС в Одеській області. Поліціянти виявили чоловіка, який вирощував коноплю, як він каже, на корм для папуг. Це сталося в ході комплексного оперативно-профілактичного відпрацювання. У 41-річного мешканця селища Сарати правоохоронці вилучили більше десятка кущів наркомісної рослини. Чоловік пояснив, що вирощував заборонену траву для папуг. У випадку доведення його провини порушнику загрожує покарання у вигляді штрафу від 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арешту на срок до 6 місяців або обмеження волі до 3 років. Про це повідомляється у прес-службі Нацполіції в області.
Зброю та наркотики виявили правоохоронці на Біляївщині. Це сталося під час проведення обшуку будинку 35-річного жителя села Градениці. Всього вилучили дві мисливські рушниці, пістолет-револьвер, системи наган, пістолет «Магнум» та близько 200 набоїв. Також на території присадибної ділянки знайшли більше 10 кущів рослин конопель з ознаками культивування, обробки та речовину рослинного походження, ймовірно, марихуану у висушеному вигляді. Усе направлено на експертизу. Про це повідомляють у прес-службі Білгород-Дністровського прикордонного загону. Проводійська 27 та Ломоносова 2, що в Білгород-Дністровському. Мешканці цих багатоповерхівок скаржаться на те, що на прибудинковій території немає освітлення, в деяких під'їздах зникли ліхтарі, тече дах. Аби дізнатись про ситуацію, яка склалася, наші кореспонденти звернулися і до начальника КП ЖО1. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяни Коваль. Проводійська 27 та Ломоносова 2, що в Білгород-Дністровському. Як і у багатьох багатоповерхівок міста, проблем тут чимало. Адже будинкам понад 30 років. Вони стоять на балансі КП ЖО1. Як кажуть городяни, комунальники недоліки намагаються усунути. Та не завжди це вдається. Проблеми такого роду, що коли звертаєшся, то у нас немає ресурсів, у нас немає людей, у нас немає матеріалу. Що залежить від того, від нас, ми там самі собі і балкони за свій счет, і лоджії там перекрили, все зробили. А от техетажі, це ж не наш техетаж, це вже відноситься комунікаціям, к этим ЖЕО. Наприклад, техетажі я ні разу не бачив, щоб убирали. Вони кажуть, що убирають. Там не убирається, тому що затікала криша, і прямо на потолки жовті п'ятна від того, що від помету птичого все це просачується на потолки. Крім того, за словами чоловіка, фасад будинку почав лущитись, а він нещодавно утеплив стіни своєї квартири. Тепер хвилюється, аби воно не осипалось разом зі штукатуркою. І виходить, що я як ці 16 тисяч вибросив на вітер, виходить, так, із-за того, що вони не можуть хоча б точечно заштукатурити. А я вже не говорю про те, що повністю, хоча б точечно, щоб обштукатурити. Не знаю, от навіть... Вот коммуникацию. Вода прорвала, обломалась труба ночью, там было по щиколотке воды. Самому пришлось все это делать. Самому. Если их работников приглашать, чтобы там что-то сделали, это надо опять же платить за свой счет. Ну, думаю, зачем ему буду платить, если тогда я сам буду делать. Все равно все, что нужно, я покупаю за свой счет все, что нужно. А потом еще и за работу я должен платить кому-то. Опять же возникает вопрос, а что они делают тогда, за что мы им платим? Ще одна проблема, з якою зіткнулися мешканці цих будинків – взимку температура повітря в їх квартирах сягає 16 градусів. Тому доводиться додатково опалювати приміщення камінами. А це ще і витрати на електроенергію. А ось ця жіночка каже, у під'їздах зникли ліхтарі. Я даже думала о том, чтобы горисполком позвонить о том, что у нас нету света. Во-первых, украли на улице, на первом, на втором, на третьем и на четвертом этаже. Вообще у нас нету света. Это просто безобразие, я считаю, потому что за квартиры мы платим. Проїзд до будинків теж потребує уваги, адже асфальтного покриття майже нема. Суцільні ями. В нічний час ліхтарі не горять. Городяни кажуть, що можна ноги зламати, поки дістануться до під'їзду. Аби дізнатися про ситуацію, що склалася, ми звернулися до начальника КП ЖО1. Начну с последних двух вопросов. Внутридомовые подъезды и освещение наружное, оно не входит в компетенцию обслуживания ЖА1, потому что в тариф заложено по наружным работам уборки по подметанию территории, уборки снега, убора листьев и так дальше. Поэтому будет утверждаться бюджет на следующий год. Вы знаете, что в прошлые годы много внутридомовых подъездов было сделано. Видимо, стоит обратиться к депутату этого округа, городской исполнительный комитет. Вынесено будет на сессию, будет утверждаться дислокация выполнения этих работ. Що стосується вуличного освітлення, це теж не входить в компетенцію підприємства. Цим повинен займатися благоустрій. Володимир Красовський підтверджує те, що мешканці цих будинків зверталися до нього та повідомляли про вкрадені світильники.
Проводійське 27, навіть по ініціативі жительниці Сидоренко, купили після цього світильник за свої средства, але опять він повторно був украден. Тобто це є проблема. Ми встановили в прошлому році 1555 світильників, більше трьох десятків варварські уничтожені. Ми, безусловно, встановимо ці світильники. Зараз виділені бюджетні средства, в тому числі і на приобретення світильників там, де вони були недоукомплектовані. І ми в ближайше время встановимо в цих домах, вирішимо цей вопрос. Що стосується техетажу, проблем даху, підтікання ливневки, як зазначає начальник ЖЕО, заплановано відремонтувати не один будинок. Запевняє, 9 серпня комунальники працюють саме на цих багатоповерхівках. Виділені средства исполнительним комітетом, депутатським корпусом, перший транш 280 тисяч гривень. Ми закупили все необхідне – стройматеріали, електроматеріали, сантехнічні матеріали. Зараз повним ходом ведуться роботи по реконструкції систем отоплення в багатьох домах, кровельні роботи і ревізуємо систему освітлення, систему подачі електроенергії в домах. Тому ми візьмемо на заметку всі ті пропозиції, которые жители этих домов высказали, чтобы отработать и устранить все недостатки. Свого боку, Володимир Красовський звертається з проханням до боржників – внести гроші за квартплату. Адже за ті самі кошти комунальники закуповують будматеріали та виконують роботи по усуненню усіх негараздів. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. 18 серпня в селі Кубей Болградського району чекають на чисельних гостей. Там планують вперше провести яскравий фестиваль, який назвали «Кубейський Мегдан». Як повідомляють кореспонденти інформагентства «Траса Е95», свято об'єднає в собі майстер-класи з різних старовинних ремесел, народну музику і танці. Будуть спортивні змагання і навіть гонки на віслюках. А також демонстрація традиційних автентичних нарядів. Місцеві модниці вже дістають з бабусиних скринь унікальні старовинні речі. При цьому на фестивалі, скоріш за все, будуть представлені костюми інших сіл української Бесарабії. На сцені Кубейського Мегдана виступлять народні вокальні, танцювальні колективи, а також ансамблі з міста Чадирлунга, Гагаузія та села Копчак, Молдова. Організатори свята обіцяють здивувати гостей місцевим колоритом. Благоустрій територій на першому причалі, що в Білгород-Дністровському, продовжується. Нещодавно місцеві рибалки провели черговий суботник та висадили кілька десятків саджанців різного виду квітів. З'явилися нові столи з лавками. Подробиці дивіться далі в сюжеті. Останнім часом у Білгород-Дністровському одним з улюблених місць відпочинку серед городян став перший причал. Тут проводять чимало цікавих заходів, як для малечі, так і для дорослих. Тут відбуваються змагання з риболовлі, концерти. Аби акерманцям було комфортно проводити свій вільний час, представники громадської організації продовжують займатися благоустроєм цієї території. На прошлой неделе с ребятами решили сделать такой вот как небольшой субботник. Все вместе скинулись, купили саженцев, более 20 различных видов высадили опять новую клумбу вдоль дорожки, так чтобы все посетители, кто сюда к нам приходит, ну, любовались этой красотой. Потому что в прошлые разы тоже садили клумбы, это все удачно разрослось, расцвело. Сейчас это красивые цветочки, людям нравятся, хорошие положительные отзывы. Потому мы решили продолжать в том же духе и потихоньку озеленять эту территорию, приводить ее вот в такую красоту с цветочками. Крім цього, встановили нові ліхтарі, які освічують майже половину території причалу. За словами Володимира, восени місцеві рибалки планують посадити декілька дерев інжиру, які вже замовили. Та це не єдині приємні зміни. Скамейки сделали новые, потому что стало все больше рыболовов к нам приходить. Вот, постоянно здесь много людей, особенно по вечерам приходят сюда отдохнуть, на удочку половить ту же рыбу. А скамеек действительно не хватает, потому продолжаем эти же скамейки делать, для того, чтобы каждый человек, кто сюда пришел, мог как минимум где-то сесть. Як зазначає голова громадської організації, у 2017 році вони розробили проєкт по благоустрою території першого причалу. Подали на розгляд місцевої влади, та особливих результатів нема. Писали листи, зверталися до мера.
Сейчас уже мы ответ получили, ответ негативный. Обосновали это тем, что территория будет передаваться дальше на обслуживание благоустрию. И если можно будет договариваться, то только уже конкретно с благоустрием. На облагораживание, на озеленение, на все остальное. Вот. А нам, ну, вот так получается, что пока ответов не было. Надеемся, что в дальнейшем как-то, может быть, власть все-таки пойдет нам навстречу, как-то нас здесь узаконят, чтобы мы уже могли действительно открыть здесь клуб рыбалки, начать его развивать, уже сознательно понимая, что мы ни день, ни два, а как минимум несколько лет здесь пробудем, и можно это движение все полноценно развивать. Потому что на сегодняшний день все это состоит в подвешенном состоянии. 8 серпня перед самою зйомкою сюжету на територію першого причалу завітав начальник МЦ «Благоустрій», де зустрівся з городянами та обговорили плани на майбутнє. Рассказывали смутно про планы на будущее. Пока, я не знаю, не могу дать какой-то комментарий насчет этих планов, потому что не было еще согласовано это, насколько я знаю, ни на сессии, ни на исполкоме. И что будет здесь в дальнейшем, пока это все стоит под вопросом. Не знаю, я надеюсь, что у нас может все-таки получится как-то договориться, чтобы мы здесь сообща могли в будущем действовать и наводить порядок на этой территории. Мы руки и не опустим, скажем так. Опять же таки, я здесь не один в этой организации, нас много. Рыболовов тоже много, потому единомышленников довольно-таки немало, да и люди поддерживают, потому что действительно чистота, порядок, и мы за этим следим. Тетяна Коваль, Виталий Солодухин, Бессарабія ТВ. В Одесі на пляжі Отрада встановили доволі цікаву та велику гойдалку. Конструкція розміщена у воді, так що людина, яка сідає на неї, ніби парить над морем. Одночасно покататися на них можуть двоє. Величезні рожеві гойдалки викликали інтересу як у дітей, так і у дорослих. Відпочиваючи, наскільки раді споруді, що вишукується ціла черга. Хто фотографується, хто стрибає з неї воду, а хтось використовує за призначенням і просто насолоджується миттю. Про це повідомляє інтернет-видання «Топор». Ось такі були новини сьогодні, 9 серпня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, у 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіться.